хто стукає по моєму таку! Чек? Дивіться там, не завдавайте йому шкоди. А особливо бережіть руки. Я люблю його руки. В нього красиві руки. Я не переживаю за нього. Вона нічого з ним не зробить, вона просто підвисить його за ноги у своєму сараї, де тримає козу, а потім відпустить. Він викрутиться. Але він не правий. Я пам'ятаю інше життя. Ми заблукали в лісі. Як він виріс? Я думала, доведеться відпиляти йому ноги, щоб запхати до печі. Але мені вдалося вмістити його туди. Я сподіваюся, що ви вогонь хоча б не розпалювали. Мені слід було давно засунути його до печі, але я сподівалася, що він полагодить.